Я місяць прожила в окупації Бучі. І після цього була така от прірва, в яку я, ну, як і перекладач, тому що це ж не віддільно від мого я, так? Як перекладачка, я впала в цю прірву. Перекладачка з Бучі Олена Любенко втретє бере участь у літературно-перекладацькому фестивалі «Транслаторіум». Цьогоріч вона ділиться емоціями, як їй працюється після широкомасштабного вторгнення. Захід був неформальний практично. Ми просто з Таною Родіоновою, організаторкою фестивалю, ділилися своїми думками, як Таня каже, про все на світі, але практично це стосувалося моєї діяльності у ролі перекладачки. От. І аудиторія була дуже, можна сказати, заряджена бажанням послухати про переклад, про те, як усе у перекладача відбувається з ранку до ночі.
шосте. За два фестивальні дні організували 15 заходів. Дуже різного спрямування. Це і мистецькі проєкти, і музичні події, і ось такі зустрічі з перекладачками, з поетками. Наші події дуже різняться, так, на щось таке більш професійне. Приходять більше студенти і студентки. Це не лише хмельничани, але й гості з різних міст приїжджають. І також перекладачі професійні, які займаються цим, перекладачі, поети, люди літературного кола. На фестиваль приїхало понад 20 спікерів-учасників. Більшість з них – з різних міст України, каже програмна кураторка фестивалю Юлія Дідоха. На сьогодні це єдиний фестиваль в Україні, присвячений художньому перекладу. Ми цей фестиваль проводимо для того, щоб популяризувати літературу, а саме, якщо говорити конкретніше, переклад, художній переклад в Україні, зокрема в місті Хмельницькому. Цьогоріч фестиваль триває не традиційно 3 дні, а 2 дні. А тема цьогорічного фестивалю – це через мовчання до розмови. У художній майстерні ілюстраторка Марія Кінович, яка приїхала на фестиваль з Києва, проводить мистецький захід. Пропоную підібрати кольори до 10 емоцій. Це не важливо зробити красиво чи не красиво, важливо зробити так, як ви відчуваєте. Мене запросили провести тут воркшоп з ілюстрації на тему, як зображати те, що словами не виразиш. Ми сьогодні будемо працювати з кольором і з якимось дослідженням власних станів, тобто я попрошу учасників заглибитися в себе, що вони відчувають, і спробувати знайти якби цьому втілення через колір і через абстрактну композицію. Перекладачка з Харкова, яка нині мешкає у Вінниці, Ніна Лісна, приїхала на 2-й фестивальний день трансфлаторіуму. Каже, вже взяла участь у 2 заходах. У художній майстерні намагалась кольорами зобразити свій день. Загалом це мої емоції. Я дуже люблю мистецтво, я дуже люблю колір. І тому, коли це завдання ми отримали, описати свій день, здавалося б, таке просте завдання, але так, щоб колір передавав кожну емоцію. Емоції перелічені від 1 до 10, і треба було під кожну емоцію, яку я сьогодні відчувала, підібрати колір і це все вилити на папір. Вхід на усі заходи фестивалю вільний, каже Тетяна Родіонова. Але при цьому ми розуміємо, що жодна культурна подія сьогодні не могла би відбутися без роботи Збройних сил України, тому нам теж хочеться долучатися, якось допомагати їм. І ми запустили благодійний збір. За зібрані кошти, каже Тетяна Родіонова, вони планують придбати дрони для Хмельницького 19-го окремого стрілецького батальйону. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.